Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачний та швидкий у приготуванні салат з прошутто та грушею. Всього за декілька хвилин. Отож, розпочинаємо. Айсберг нарізаємо ножем більшими кубиками або ж розриваємо руками на шматки. Як вам зручніше. І перекладаю у більшу миску, щоб зручно було перемішати його. Заправляю я його ось такою салатною заправкою до Цезаря. Виходить дуже смачно. Спробуйте, дуже надіюсь, що вам теж сподобається. Інгредієнти в цьому салаті можна давати за своїм смаком. І все гарненько його ось так перемішуємо. Перекладаємо в миску, в якій будемо його подавати. До цього салату ще чудово підходить медово-гірчичний соус. Я завжди його роблю вдома у більшій кількості, тому що його дуже всі полюбляють. І з'їдається він за раз. В принципі, і дуже довго зберігається, якщо робите багато. Поверх я викладаю помідори черрі та соковиту грушу. До цього салату мені чудово підходить тарганська красуня. Далі м'яско. Його можна замінити і курочкою. Все, що зайве, я його відриваю. Так як я такі салати просто обожнюю, завжди маю на поготові ось таку баночку різного смаженого насіння з кунжутом та льоном. Посипаємо зверху. Вони надають особливого смаку. Рекомендую обов'язково ними скористатися. Зверху можна додати ще трішечки соусу. Поверх на дрібній терці натираю сир. Сир можна давати будь-який, який маєте. Чи це пармезан, чи це сулугуні, чеддер, будь-який інший. Буде в будь-якому випадку смачно. Якщо не маєте, то і не додавайте. Ось такий смачний та соковитий салат всього за декілька хвилин у нас виходить. Раджу обов'язково приготувати. Виходить дуже смачно. Дякую всім за перегляд. Ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!